У нашої країни дуже багато друзів, і сьогодні вони привітають Україну з Днем Незалежності. Хапі докуніцу шубараші кюні! Congratulations of the great day of independence! Ура! Мединат ацмаут смяхані фле! З Днем Независимости! Шапі докуніцу шубараші кюні! Індепенденс уре мерве юпей. Мединат ацмат смеха нифле. Феличе индепенза меревилиоза пайзе ит. Ардепенденс уре мервей юпей.